ми починаємо звітний концерт кафедри загального цивілізованого фортепіано. В нашому концерті беруть участь студенти всіх факультетів, всі, які у нас навчаються. І розпочинає наш концерт Йоганн Себастьян Бах, італійський концерт, перша частина. Виконує студентка першого курсу історико-теоретичного факультету Валентина Кравченко, клас доцента Юшко Тетяни Юріївни. Thank you.
виконує студентка першого курсу диригентського хорового відділу Олександра Дяченко, клас професора кафедри Шестеренко Ірини Вікторівни. Thank you.
сам Себастьян Бах, хроматична фантазія та фуга. Виконує студент третього курсу композиторського університету Євген Буйвол, клас доцента Юшко Тетяни Юрійовни. Thank you.
на весні виконує студентка третього курсу вокального факультету Мар'яна Рима, клас викладача і студентка Тетяна Ігорівна. Thank you.
Столок Дебюссі, ляльковий кепок, світ дитячий куточок. Виконує студентка другого курсу вокального факультету Олена Гернега, клас професора кафедри Прудникової Олени Іванівни. Thank you.
Джордж Гершвін «Три прелюдії». Виконує магістр другого року навчання духового факультету Павло Барабащук. Клас професора кафедри Омельченко Тетяни Андріївни.
виконує студентка першого курсу історико-теоретичного факультету Анастасія Задьора, клас професора кафедри Шестеренко Ірини Вікторівни. Thank you.
Георгій Павлов, клас доцента кафедри Рябова імені Сергійовича.
наслідування Альбеніса виконує студентка другого курсу композиторського факультету Марія Костович, клас доцента Каравацької Людмили Іванівни. Thank you.
бачить доля. Thank you.
студентка першого курсу Дергенського правового факультету Анжеліка Куйко, клас професора Магомедбекової Наїди Парпачіївни. Thank you.
На завершення першого відділу нашого концерту прозвучить Мирослав Скорик, «Бурлеска». Виконує студентка 4-го курсу історико-теоретичного факультету Звеніслава Сап'ян, клас професора Магомеддекової Наїди Барбачівни. Thank you.
Дякуємо за увагу. Друге відділення відбудеться за 10 хвилин у 36-й аудиторії. Запрошуємо усіх бажаючих на продовження.